верила, что такое может случиться с нашей Украиной. Не верила. Шок. Супруга в истерике. Кричит: «Сын, просыпайся, началась война». Услышали, что как мопед этот летит. Мы в помещении просто были, а потом слышно было, что как автоматные очереди пошли. И тут такая тишина и такой взрыв. И опять эта волна, вот это окна, двери, и опять эта крыша как будто бы поднялась и упала. Російська Федерація вигадала новий вид зброї, не маючи успіхів на полі бою, це залишити півмільйонне місто без води. Наш рідний Миколаїв зазнав чимало болю з перших днів війни. На додачу до виснажливих обстрілів навесні 22-го року окупанти залишили наше місто без води. Тож, хто як не ми знаємо про її цінність. Адже в кожного містянина з централізованим водопостачанням зараз крану тече солона вода. Внаслідок війни Миколаїв став першим містом у світі, де у водопровідну мережу подали вимушено солону воду. Це був єдиний вихід зі склавшоїся ситуації. 12 квітня 2022 року російські війська підірвали водогін, яким до Миколаєва йшла Дніпровська вода. Відремонтувати його було неможливо через активні бойові дії. Перший місяць після підриву містяни взагалі жили без води з-під крану. Її набирали зі Свердловим, отримували від волонтерів та дуже економили. Майже через місяць, 6 травня, працівникам водоканалу вдалося поновити водопостачання. Було прийнято рішення вимушено подати воду з Бузького лиману. Вода використовувалася лише для технічних потреб, адже вона була солона, непридатна для споживання і приготування їжі. Та найбільшою проблемою стало те, що через солону воду почали руйнуватися труби, що спричиняло щоденні аварії в мережі. На жаль, така ситуація триває вже другий рік. Фахівці Миколаївводоканалу весь цей час працюють над покращенням якості води та якомога швидше ліквідують аварії. Після деокупації Херсону ми змогли виїхати, обстежити водогін. Був підірваний в 4 місцях. У нас 2 нитки водогону, і якби була підірвана одна, як 12 квітня ми так вважали і намагалися ще закачувати воду, тому що і перекриватися для того, щоб подати хоч по одній лінії. Але через добу стало зрозуміло, що і друга лінія також підірвана. Було зроблено навмисно. Це ніяке там влучання, якесь бойові дії і таке інше. Все було зроблено навмисно, навіть в одній із камер, в якій встановлена запірна арматура, ми знайшли ящик тортилу, який не розірвався. І тому наші розміновувачі, наші сапери знешкодили ту вибухівку, яка залишилась. Тому я вважаю і завжди це кажу, що Російська Федерація вигадала новий вид зброї, не маючи успіхів на полі бою, це залишити півмільйонне місто без води, для того, щоб воно просто перестало існувати. Розкажіть, а що ви тут робите? Підключаємо генератор, щоб заживити підстанцію. В випадку, якщо відключення електроенергії, запитаємо наше підприємство. Інженер-енергетик. Миколаїв водоканал. Займаємось ми електропостачанням на наші насосні станції, обеспечуємо роботу електрооборудовання, тобто розподільних підстанцій, ну і все, що зв'язано з електричеством. Машиніст насосних установок. Ну, моя робота заключається в тому, що я должен слідити за рівнем води в каналах прийомних, ну, щоб не було переливів. А непосредственно на установках я должен следить за уровнем масла в агрегатах и за сальниковой напивкой, то есть все вовремя там, подтягивать их. Я работаю сварщиком на предприятии Николаев Водоканал.
насосных станций, водопровода. Работаю тут уже 25 лет. Моя специальность – оператор на щитках, на решетках я. Угу. Ну, моя специальность – я прихожу на работу, приняли смену мы, спускаемся вниз, смотрим на решетки, грязно, берем, чистим, вычищаем. Ну, так и работаем, мы любим свою работу. Все, кто у нас здесь работает, все дорожат. Як почався для вас день 24 лютого? Дуже громко. Проснулися від взриву. Не вірили, що таке може случитися з нашою країною. Не вірили. Шок. Пам'ятаєте той день, коли росіяни ударили по водогону? Дуже було багато пошкоджень. Дуже багато було роботи. Оставались із ночовками працювали. Вночі працювали, сутками працювали. Дуже тяжко було, і під обстрілами працювали. Були прильоти, і по криші були прильоти, і по насосним станціям, і по високовольтним кабелям, і по трансформаторам, і масло витікалось, не було ні питання, нічого. Включали временно генератори на час, коли ремонтували все це. Потім відключали, включали те, що відремонтували. Дуже було багато об'єктів, дуже. А от коли ви там знаходились? Ну, ви чули, що щось злетіло? Я навіть розкажу вам таку історію, що навіть були моменти, коли і дрони літали, і з артилерії стріляли, то я брав водоканалку, що виворачую її на зміну, на вибору, щоб не було видно ні наклейки, ні цих цвітів. І отак працювали. І дуже шумний був шум горілки, коли газом працює шум. Ну, були такі случаї, що не було чутно, як дрон. І були прилітали по нас, прильоти були зверху з дрону. Ну, розбігалися, потім опять назад повертався і ремонтували. Вони знали прекрасно, куди вони стріляють. Вони прекрасно хотіли оставити, вони дуже хотіли оставити город Миколаїв без води, без водовідведення. Цель їхня була. Дуже багато було ситуацій, коли відремонтували насосну станцію. Подали живлення, подали людям воду. І приїжджаємо тільки на підприємство, знову на ті ж самі об'єкти, де ми тільки відремонтували, знову прильот. Як в цілому можете охарактеризувати минулий рік от стосовно роботи вашої? Намного тяжче було, ніж в цьому році. Намного більше було пошкоджень, дуже багато. Робота є робота, і за сім'ю думаєш, і за дітей думаєш. Тяжко, тяжко. Їхали на вахті на роботу в автобусі. По телефону почали розмовляти, що почалась війна. Ну, ми як помахали, що вам що, робити нічого поговорити. А коли переїжджали через переїзд от це, з Октябрьського, смотрю, самоліти літять, ну, як злітають, і свічі дають, і почали взриватися, прийшли сюди на роботу. Тут начальнику говоримо, що робити. Він говорить, ну що, переодіваємося, будемо чекати дальніших указань. Тобто можна сказати, що ось перший день повномасштабної війни ви зустріли на роботі? На роботі, так. Да. І з того часу ви не виїжджали? Нікуди не виїжджав, тому що все тут відбувалося. Нікуди не виїжджав, ні. Домой в Октябрь з'їздив, так, домой приїжджаєш, думаєш, скоріше, то, щоб утро на роботу, тому що ми якраз в корабельном районе, я живу на самом окраине, вот это под Галициной, вот это где-то это все происходило, то там что дома у нас там повзрывали, вот это же там первое время тоже в подвале прятался, а потом уже думаешь, какого тут, как посмотрел, то, что, как они прилетают, что подвал не спасает. Мы знали, что там водогон этот взорвали, были снимки, и как-то знали, подшучивали сперва туда, кто поедет, кто не поедет. Но я на это не был, как говорится, настроенный. Ну, как пришел на работу, услышал разговор, что начальник говорит, Саша, надо ехать. Ну, надо так надо. Ну, то, что мы поехали полностью, и резку взяли, и сварку, электроды. Просто мы еще не знали, какие туда надо были заготовки. Ну, так предварительно взяли, ну, какие. Приехали там на месте, определились. Конечно, было жутко там, очень, очень жутко. Когда ехали туда, много сел. Во время войны я вот это по телевизору смотрел, я не видел такой разрухи, как вот это наяву, вот это что видел. Полностью реально сел не было. Не было, вот это через поле ехали, там и наши техника, и тех, этих, ну, этих, ну, короче, той,
техники, то есть до хера было. Трубу развернула, блин, она, получается, на ровно на 120 градусов эту трубу, там она сколько метров? Метров 25 длиной, ее развернула на 120 градусов. То есть ее надо было краном обратно развертать на место, заваривать, ставить ляпуху, ну, то есть заглушку, там она диаметром около 500 миллиметров, такое отверстие было в трубе. Расскажите историю, что вы рассказывали про КАМАЗ, про эту машину, яка потрапила. Мы ждали заготовку, которую вот это от взрывной волной, значит, снарядом по касательной оторвало. Ждали трубу, чтобы нам привезти, чтобы заменить этот участок трубы. Он нам ее привез, выгрузил, начал отъезжать. И вот это, видать, делал маневры, наехал, съехал чуть-чуть с дороги. Наехал заднюю осью на вот танковый, скорее всего, он, потому что мы по тому месту ходили, она на нас не сдетонировала, а КАМАЗ немного тяжелее, и скорее под его весом оно взорвалось. В этот момент я находился в трубе, вываривал низ, так как труба на высоте, и там реально достать ее невозможно. Через окно залез и вываривал. И слышу, как прозвучал такой взрыв, что у меня, получается, это пламя, которое, ну, вот это, что я варил, оно, получается, потоком воздуха потянуло пламя аж в середину трубы. Я вылез и увидел, что КАМАЗ дымится. Водитель, который, ну, был в КАМАЗе, видим, что подает следы, что он живой, что он там что-то чумеет, видать, от взрывной волны его что-то. Мы подбежали, вытянули огнетушители, которые у нас были, потому что там этот взрыв произошел как раз возле бака топливного. И начали, соответственно, гореть и шины, и уже думали, чтобы не было последующего взрыва, чтобы КАМАЗ хоть как-то может сохранить его. Огнетушителями были лопаты, там вот это, несмотря на то, что там было заминировано, так же само землю копали, засыпали вот этими, ну, всевозможными путями пытались погасить. Ну и, соответственно, погасили. Толик, как, ну, водитель, у него спросили, но, ну, он немножко был оглушенный, но живой и все нормально. Ані прильоти, ані 40-градусна спека не зупиняють роботу Миколаївводоканалу. Сьогодні, в суботу, їх зміна триває до 8 вечора. Поки проблема не буде усунена, звідси вони не поїдуть. Ми тут вирішили з вами теж в суботу попрацювати разом. Скажіть, будь ласка, що тут трапилось, що ви зараз робите? От йде різко на цей дом, ага, труба, і вона лопнула. Ми ще не знаємо, вона може пополам, може вдоль лопнути. Ми ще не розкопались, поки ми причину не знаємо. Тобто ви шукаєте оце місце витіку, так? Так. Солона вода, яка була запущена в мережу, вона знайшла ті слабкі місця в нашій і до того досить зношеній системі, і почалося руйнування. Почалося масове руйнування саме системи трубопроводів, а також і насосного обладнання, запірної арматури. Якщо до війни ми обліковували на добу 2-3 аварії на наших мережах, то після використання солоної води це може бути 10-15 аварій на добу. Які ще наслідки використання цієї води, на жаль, ми не можемо сказати, спрогнозувати, що є така проблема, що досвіду такого в світі не було. Ніхто не запускав солону воду в мережу. Ми знаходимося на даний момент на нашій підстанції управління Миколаївводоканалу. Можна сказати, це головна артерія нашого підприємства. Від неї запитан абонентський відділ, наші ремонтні майстерські, електроцех, ремонтні бокси нашого підприємства, слісаря каналізації, слісаря водопроводної мережі. Тобто все живе з цієї, так сказати, тайної кімнатки. Через цю ячейку підключен чіт аварійного резерву нашого. Тобто, якщо пропадає одне питання, він автоматично переходить на друге резервне питання. В течение буквально 10-20 секунд, чтобы предприятие не стояло без электроэнергии. Как начался для вас день 24 лютого 2022 года? Наверное, как и для всех наших жителей города, немножко шокировал, так сказать. В 4 утра или в 4:40, если быть точным, мы повскакивали с супругой, побежали, разбудили сына.
Супруга в истерике, кричит: «Сын, просыпайся, началась война». Он просыпается такой вообще: «Мама, какая может быть война?» Ну и потом очередной прилет, и до него уже тоже дошло, что все-таки она началась. Вы вместе залишались? Да, да. Все эти дни мы не покидали город. Пам'ятаєте день, коли рашисти вдарили по водогону? Да, конечно, помню я этот день. Предчувствие меня не покидало, что все-таки они смогут сделать такую пакость нам, оставить город без воды. Ну и сразу было понятно, что долгое время город будет просто без воды. Мережа водопостачання налічує близько 1200 кілометрів, мережа водовідведення налічує приблизно 800 кілометрів. Загалом ми маємо 2000, це простими словами, щоб було зрозуміло, відстань від Миколаєва до Берліна. Роботи дуже багато і ми не зможемо своїми силами, я маю на увазі силами міста, цю проблему вирішити. Приводив такий приклад на собі. Я також мешканець Миколаєва, я мешкаю в багатоквартирному будинку і користуюся тією водою, яка є в системі. Використовую я її для всіх господарсько-побутових потреб. Використовую її, моя сім'я використовує її для гігієнічних потреб. Я навіть чищу зуби цією водою. Єдине, що ми не робимо, ми її не вживаємо і не готуємо з неї їжу. Для всього іншого вона придатна. Вже є декілька варіантів, 5-6 варіантів є по альтернативному водозабору та альтернативному водопостачанню міста Миколаїв. Думаю, що до кінця цього року ми вже отримаємо фінальні результати і потім будемо приймати рішення. Працівники водоканалу «Любов та Олег» були свідками прильотів, які відбулися під час їхньої зміни. Російські безпілотники влучили у два резервуари з соняшниковою олією, ємністю по 7,5 тисяч тонн кожна. Виникла сильна пожежа, яку оперативно загасили співробітники ДСНС. Однак самі цистерни були пошкоджені. До наступного дня олія текла вулицями міста та стікала до міської каналізації. Первый взрыв это был за нашим офисом. Да. Пока ребята пошли посмотреть, я была в помещении на телефон. Ну, короче, смотрела за уровнем и за рабочим телефоном. Пока я была в этом помещении, был второй прилет в эти бочки. Да. Потом уже прибежали ребята, над нами летел шахид, мы слышали этот гул. И мы запрятались в коридоре, и тут был еще один третий взрыв. И услышали, что как мопед этот летит. Мы в помещении просто были, а потом слышно было, что как автоматные очереди пошли. Мы просто вышли, в тишина, потом мы вышли, смотрим, горит. Начали звонить диспетчеру, чтобы вызвали пожарную, чтобы это потушили там. Оно практически буквально после того, как вышли, почти 10 минут, и второй прилетел. А тревога была, мы в коридоре находимся. До отбоя, тревоги, потому что хоть более-менее стены все-таки здесь, более-менее хоть как-то защититься. Мы, конечно, забежали в свое помещение, давай звонить диспетчеру, начальнику, еще так более-менее, потому что это как-то далековато было. А вот когда уже второй прилет вот здесь вот был, было еще страшнее. Когда с бочек полилось это масло, это фонтан этого дыма и огня, это очень-очень было страшно. Ударная волна как дала, вылетели стекла, двери тоже чуть не выломало их. Короче, такой удар был, такая волна. Повыбивало все на свете, и рамы вот эти вот попадали, да. И мы стояли в коридоре, и как будто бы крыша над нами поднялась и упала. Вот такое вот ощущение было, да. Третий прилет был, мы, конечно, уже стояли, мы выбежали на улицу и слышим, что шахид летит. Да, мы что делать, растерялись, но мы забежали в помещение, ну и притулились к стенке, голову вот так вот зажали, притулились к стенке, вот так вот стояли, естественно, что Богу молились все. Ну, что я никогда в жизни не знала «Отче наш», а тут я его, как говорится, за 3 минуты я его выучила. Очень страшно. Идешь на работу, очень-очень страшно. А работать не надо. Мы любим свою работу.
Да, мы любим свою работу. Хочу сказати, що кожен працівник водоканалу, він просто неймовірний. Ви знаєте, з першого дня я жодного разу не почув відповіді, я не поїду, я не буду це робити, шукайте когось іншого, я цього не чув. Всі працювали як один організм, як навіть такий колектив, який згуртувався і виконав ті завдання, які перед нами стояли. Дійсно, після того, як зникла Дніпровська вода, це була трагедія для колективу. Але всі вистояли і допомагали і територіальній обороні, допомагали військовим, і робили свою роботу, і працювали понад нормово. І навіть ночували на робочих місцях, коли там не встигали комендантську годину і таке інше, ночували. Ми намагалися там в перші дні організовувати там якесь харчування елементарне. Але колектив класний, колектив вистояв класний. Хочу сказати, що 95% наших людей залишилися на своїх робочих місцях. Тому хочу подякувати кожному, хто віднісся до своєї роботи так, як до своєї рідної сім'ї. Потрібно трохи часу, потрібно трохи терпіння. Зараз включені всі можливі механізми, зараз задіяні всі можливості, які тільки є в Україні, які тільки є у Миколаєва, для того, щоб не тільки відновити, а зробити навіть краще, чим було до війни. Той випадок, коли скромність лише прикрашає працівників водоканалу. Але ми розуміємо, який вагомий внесок вони зробили, щоб місто жило. Відчайдушно працювали, щоб забезпечити усіх водою, нерідко під загрозою обстрілів та під час повітряних тривог. І після усього пережитого вони залишаються відданими своїй справі та нашому рідному місту.